На черговому засіданні виконавчого комітету було розглянуто та затверджено фінансовий план підприємства СКП «Комунальник» на 2024 рік. Згідно даного фінансового плану, це 60% від виконання заходів по програмі благоустрою, 33% послуги з вивезення побутових відходів, 1% транспортні послуги та 6% від ритуальних послуг. Середня кількість працівників на підприємстві – 132 особи на 24 рік, середня заробітна плата – 12 600. Якщо є більш детальні запитання, представники присутні можуть відповісти. Які ще запитання починають? Які темпи росту, якщо взяти порівняно 23, 22, 21, у вас фактичні темпи росту? Кожен рік у нас на темп приросту – це 5 мільйонів, 7 мільйонів. На розгляд було винесене питання про встановлення тарифів на необхідний мінімальний перелік ритуальних послуг, які надає СКП «Комунальник». Це тарифи на копання ям в залежності від їх розмірів, демонтаж, монтаж, огорож під час підховань, скажімо так, до родичів. Тариф попередній діє з 18 року, 5 років не переглядався, збільшення заробітної плати та вартість матеріальних послуг. Запитання є? Тут тільки за це по сравненню з 18 можна на 95% два рази. Але ж тут тільки з копання рентабельність 1%, і тут лише тільки зарплата то, що копає ями. В попередньому тарифі зарплата була 18 року. На висування до рішення, то за просто